Можна? Робота у кишені. Вже понад місяць на Тернопільщині працює інтерактивна мапа вакансій області. На карті за допомогою кількох кліків можна знайти роботу або працівника. Новий онлайн-сервіс пошуку роботи. Це є інтерактивна карта вакансій, яка реалізована на базі Google Maps та доступна користувачам як на Android, iOS, так і на ПК. Як знайти її? На нашій офіційній сторінці в мережі Facebook у закріпленому повідомленні міститься інформація з посиланням, куди можете перейти. Також інформацію ми розмістили на офіційних сайтах територіальних громад області і можна знайти у базових центрах служби зайнятості, де зразу скануючи QR-код, ви переходите за посиланням. На онлайн-карту нанесена інформація про актуальні вакансії у регіонах. Можна переглянути вимоги до кандидата, обов'язки, розмір заробітної плати, відстань від дому до майбутнього місця роботи. А також побачити контакти рекрутера, який проконсультує щодо працевлаштування на обрану посаду. Як попадають вакансії на нашу карту? Щоденно роботодавці регіону звертаються до служби зайнятості у допомогу у підборі персоналу. Оперативно інформація обробляється, заноситься базу даних, розміщується на веб-порталі служби зайнятості, а також попадає на карту вакансій. Найбільш затребуваними на ринку праці є працівники поліції, водії тракторів та інших транспортних засобів, кажуть у Тернопільському обласному центрі зайнятості. Загалом на онлайн-карті вакансій Тернопільщини розмістили понад 500 пропозицій. Тож, якщо ви шукаєте потенційного працівника чи роботу, мапа вакансій вам у цьому допоможе.